кажуть, це надзвичайно потужний проєкт. Важкий емоційно, тому що це військова драма. Так? І от точно була колосальна особиста лабораторія проведена. Але знаєте, в цьому проєкті ти саме неможливо грати. І взагалі людина, яка не була вивчена, я кажу так про себе, вона не може зіграти, чого вона не знає. І тут ви просто завдяки прекрасним акторам, завдяки бійцям, які були на майданчику, ти просто це разом все переживаєш, ці всі емоції. І я, як я грала місцеву жителі Іловайську, цивільну дівчину. І вона, я відчула разом з нею весь все те безсилля, яке може тільки відчути жінка на війні. Коли ти нічого не можеш діяти, ти можеш тільки ніби спостерігати і, на жаль, відчувати цей страх безнаді. Але звісно, там воювали не тільки батальйон «Донбас», і ми жодним чином не хочемо зменшити цей подвиг. Ми сподіваємося, що, можливо, наш фільм стане таким поштовхом для моїх колег і для інших підрозділів розказати свої історії. Ми повернемося після фільму, щоб поговорити, поспілкуватися. Дякую. Ледро-ледро.
образом бла-бла-бла. Але ж по суті, совєти там окупантом були. Ну? Ну, я б на вашому місці, якщо чесно, заховав би цю комуняцьку брошку подалі. Ви ж, надіюсь, патріот? А це, по суті, відзнака ворожої армії. Ворожої армії, кажеш? А ти знаєш, скільки цієї ворожої армії наших українців полягло? Так тоді ж ніхто не питав нікого. Погнали, як ту худобу. Я бачив, як худоба гине. І бачив, як помирають герої. І ця зірка – це пам'ять про героїв, а не про худобу. Знаєте, я жартую весь час, кажу, так підійшов до воріт з паськи, відкрив і сказав, та заходить. А мені навіть не цікаво. А хтось намагається зробити з цього якусь таку політичну тему, і під Малоросія, окраїна. Я, наприклад, чітко розумію, що чому називали Україну? А тому, що не знали назви і казали, ми їдемо у Україну. В країну. Потім з'явилося Україна. Тому 100% треба, щоб були фільми історичні. У нас дуже мало історичних фільмів про козаків. А вони є. Назвіть мені хоч один фільм про Івана Сірка. Жодного. Нема. Ті фільми, які були більш-менш нормальні, драма теж зроблені, да? Вони були такі яскраві. Їх забороняли. Потім вони тільки виходять. Нам не вистачає того. І тут треба 100% сказати дуже велику подяку вклонитися саме знімальної групи. Саме режисеру, актору, які грали. Бо прийти зіграти себе, ну що таке, ми повернули. Ми якось сиділи, був знімальний день, там, дубняшка, чи як воно називалося. І поки йде там якийсь момент, там, знімається момент, коли Тарас тягне Нікітоса, ну, там у нього зовсім інші позивні у того актора, але вони роблять. Вони поранені, їм треба сховатися на дорогу. А ми сидимо так. І хлопці майже в один голос. Ці, хто там сиділи, вони сказали, Боже, це найкращі дні знову в нашому житті. Ми як повернулися тут